Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». 1 березня у Тернополі розпочинають онлайн-сервіси запису дітей у школи та позашкільні навчальні заклади. Працюватиме електронна реєстрація для запису дітей до цих установ на основі технології блокчейн, яка унеможливлює зміни чи видалення черг. Про нововведення говоримо сьогодні у нашій студії. Поруч зі мною Руслан Вавричук, директор Тернопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 13 імені Андрія Юркевича. Доброго вечора. Та Мар'яна Зварич, начальниця відділу зв'язків з громадськістю та засобів масової інформації Тернопільської міської ради. Доброго вечора. Доброго вечора. Тож, власне, перше запитання, навіщо таку систему запровадили? Я знаю, що вона діє не лише в Тернополі, а й в деяких інших містах України. Тобто це все українська ініціатива, і ми долучилися. Чи міста самостійно можуть собі ініціювати таку реєстрацію? Якщо можна, я розпочну. Насправді, я не дарма от прийшла з телефоном, так, тому що це вже є потреба часу. Кожен з нас хоче зайти там через телефон, хоче зайти через сайт для того, щоб отримати будь-яку послугу не тільки міста, але й також і державну. Саме тому Тернопільська міська рада вже другий рік поспіль працює над електронним врядуванням, над реалізацією цієї концепції для того, щоб максимально всі послуги, які тільки надаються в місті Тернополі, можна було отримати дистанційно, можна було отримати онлайн. І такі як сервіси, як онлайн-записи в школи, це є перші кроки в цьому напрямку для того, щоб мешканцям було комфортно і вони відчували повністю всю підтримку. А щодо ініціативи, то є багато міст, які долучаються до загальнонаціональної системи, є міста, які працюють своєю системою. Це є повноваження і компетенція саме органу місцевого самоврядування. Тобто в даному випадку Тернопільська міська рада приймає рішення, по якій системі, чи електронної реєстрації, чи без такої системи, будуть працювати заклади освіти. Тобто це рекомендація міністерства, чи, в принципі, вибір кожної громади, кожного міста окремо? Хочемо, не хочемо, застосовуємо, не застосовуємо? Це вибір кожного міста окремо. Тобто це йдеться, якраз показується прозорість і готовність міст змінюватися, і змінюватися в сучасних умовах, в умовах діджиталізації. Тому міста на даний момент саме в технології блокчейн, в тому сервісі, в якому працюємо також і ми, Тернопіль, а є міста вже зареєстровані і повноцінно працюють, наприклад, це Маріуполь, який буквально презентував декілька днів перед нами цю систему. А також дуже давно використовує її, одними з першими тестувальниками було Другобич, тобто міста постійно доповнюються. Знаю, що є в намері, здається, в Полтаві, тобто це теж міста, які хочуть долучатися, тому на тепер даному... Тернопіль. Тепер Тернопіль. Пане Руслане, як раніше, яка була система, чи було складно, чи ви мали черги з батьків, які приходять з бабусями, дідусями, так, і дітьми, і як ви будете прогнозувати, наскільки полегшиться система вашу роботу, зокрема, керівництва закладу? Просто раніше в цей період батьки приносили, і якщо була надмірна кількість поданих заяв в порівнянні з можливістю закладу, то мова йшла про жеребкування. Тобто, в першу чергу зараховувалися діти, і вони так і будуть зараховуватися, які належать до мікрорайону, до території обслуговування, а потім вже з тими, хто має бажання навчатися, але не належить до території обслуговування, проводилося жеребкування. Зараз електронна черга говорить про те, і це прописано в положенні, про те, що на вільні місця зараховуються відповідно до поданих заяв згідно електронної черги. Ну, у вас в будь-якому випадку в кожної школи є певна кількість місць. Чи ви можете вже коригувати цю кількість місць, бачачи, скільки дітей до вас хоче прийти? Так. Справа вся в тому, що ми не можемо вийти за можливості закладу. Тобто, скажімо, по нашій школі ми прогнозовано на цей рік плануємо 90 місць. Тобто це 3 класи по 30 учнів. Тобто і перших 90, які зареєструються, ви їх маєте взяти? Так, але, знову ж таки, не тих, що зареєструються. В положенні і взагалі в наказі міністерства чітко прописано, що першочергове право зарахування мають діти, які належать до території обслуговування, діти, чиї брати і сестри вже навчаються в закладі, а також діти, чиї батьки працюють в закладі. Спочатку зараховуємо їх, а далі вже дивимося, що в нас лишається вільне. І на ці місця ми зараховуємо тих дітей, які не належать до території обслуговування. Ну, але першочергово, коли подали заяву, так? Так. Тобто, хто перший? Звичайно. Чому так? Справа вся в тому, що були інші випадки. Тобто, коли батьки приходять, пишуть заяву, лишають ксероксокопію певного документу,
І коли підходить термін зарахування, ми починаємо з'ясовувати, де ця дитина буде, не буде. Виявляється, вона зарахована в інший заклад. Тобто вона не з нашого мікрорайону. Так. Вона просто, от батьки вирішили собі написати заяву. І вас не повідомили, а ви розраховували на цю дитину? Ми розраховували на цю людину. А от вже дана система передбачає, що батьки можуть подавати заяви в декілька закладів. Вони це відмічають. Але кожен адміністратор, куди подалися батьки, бачить, зараховано воно в цей заклад чи не зараховано. Бо якщо зараховує хтось один з керівників, скажімо, є умовно три навчальні заклади, де подали заяви, якщо один відмітив зараховано, то в мене в черзі ця заява зникла. Давайте ми ще послухаємо коментарі керівництва управління освіти міської ради, де вони також зазначають про те, що буде, якщо батьки дитини не подадуть заяву електронну, чи навпаки не зарахують, не буде місця. Потім ще продовжимо про це говорити. Хочу заспокоїти батьків. Не буде так, що дитина залишиться поза освітнім процесом. Кожен буде мати право надання освітніх послуг, якщо не в ту школу, яку вони захочуть, але буде можливість запропонована директором чи управлінням освіти ближній сусідній навчальний заклад. Ми почули, так, від керівниці управління освіти і науки, що жодна дитина не залишиться поза навчальним процесом. Якщо батьки не зареєструються, не чули, не знали, забули, не мали інтернету, що тоді? Можна просто прийти за стандартною процедурою і документи подати. Отже, в такому випадку є, дійсно, буває такий випадок, коли дітей є набагато, скажімо, більше, ніж є можливості закладу. Таке також можливе, але в такому випадку в даному наказі міністерства прописано, що або дитина забезпечується навчанням в найближчому освітньому закладі, який розташований до місця проживання, або якщо таких дітей дуже багато, то керівник звертається з відповідним зверненням до управління освіти з проханням відкрити ще один клас, тобто додатковий, з тою метою, щоб діти мікрорайону були всі охоплені освітнім процесом. Тобто ймовірність того, що цих дітей відправлять в школу, яка далеко, але де є вільні місця, то так не має бути, не може бути. Це не може бути так. Тобто, ну, тому й ставиться питання, щоб батьки зрозуміли одну просту річ, що з 1 березня розпочинається реєстрація в навчальні заклади з поданням документів. 1 червня керівник вже зобов'язаний не пізніше 1 червня видати наказ про зарахування дітей до закладу освіти, які подали всі документи. Для чого це робиться? По-перше, ми за літо вже бачимо ситуацію, яку нам необхідно вирішити в плані придбання парт, створення класів. Тобто підготуватися, прогнозування. Так. Тобто є прогнозована вже кількість першокласників, під яких треба буде створити відповідні умови до концепції нової української школи. З іншої сторони, ми не виключаємо таких випадків, коли протягом літа прибувають діти з інших міст. Тобто, тому що життя змінюється, батьки переїжджають, змінюють місце проживання, вони мають можливість, якщо вони, скажімо, проживають, чи виняли житло, чи придбали житло на території обслуговування закладу, то заклад зобов'язаний їх взяти, якщо є вільні місця. Але якщо немає вільних місць, то заклад зобов'язаний посприяти, щоб все ж таки дитина не лишилася без освіти. Ми знаємо, власне, що у 4 містах вже така система працює. Наші колеги з Чернігова нам розповіли, що вже більше 500 електронних заяв до шкіл Чернігова подали батьки майбутніх першокласників. Давайте подивимося. Шестирічна Софія Саєнко цьогоріч піде до 1 класу. Її мама Олена подає електронну заявку до школи. Спочатку ми заходимо, заповнюємо інформацію про батьків. Тепер переходимо до самої заявочки. Нажимаємо «Додати картку дитини». Тепер заносимо інформацію про саму дитину. Ми хочемо подати заявочку до 30-ї школи, зараз будемо шукати її в переліку.
Олена Саєнко каже, щоб подати заявку, їй знадобилося 5 хвилин. Цей сервіс доволі зручний, але при подачі заявочки, якщо в садок ми подавали, то ми зразу додавали всі скан-копії документів, і нам тоді ми не зверталися в дитсадок для того, щоб підтвердити і так далі. Тут же ще потрібно звертатися до школи з додатковим підтвердженням наших даних і підписувати заяву. Я думаю, було б доволі зручно додати заяву. Якщо ще допрацюють, щоб взагалі не прийшло звертатися до школи, то це взагалі буде дуже добре. Електронна реєстрація не є обов'язковою, каже заступниця начальника міського управління освіти Олена Горна. Зробили її, аби мати реєстр першокласників. Раніше кожна школа робила реєстр, обходили мікрорайон, питали, чи є діти шкільного віку. Таким чином створювався реєстр, або як його ще називали, мікрорайон. На сьогодні цей порядок скасований. Цей сервіс дозволяє створити реєстр першокласників силами батьків. Тобто батьки заявляють про те, що їх дитина йде до першого класу. Відповідно, кожен заклад освіти бачить перспективу, скільки першокласників прийде в цьому навчальному році, а також управління освіти теж може бачити, скільки буде першокласників, і це створює умови для того, щоб вчасно підготуватися до нового навчального року. Зокрема, закупити парти, обладнання, меблі, розрахувати кількість приміщень. Після подання електронної заяви батькам треба піти до школи особисто, щоб подати паперову заяву, каже Олена Горна. В будь-якому випадку, щоб зарахували дитину до першого класу, батьки повинні прийти до школи, подати заяву і подати копію необхідних документів. В першу чергу зараховують дітей, які проживають в мікрорайоні, за яким закріплений заклад освіти, а також, якщо один із батьків працює в цьому закладі освіти, або вже старші брати, сестри навчаються в закладі освіти. Подати електронну заяву батьки майбутніх першокласників можуть до 31 травня. Мар'яна, ми бачили реєстр, який працює у Чернігові. Чи однакові ці всі реєстри, чи вони все українські, чи можна зареєструватися з іншого міста до Тернопільської школи і навпаки? Насправді реєстр, це те, який працює в Тернополі, він дещо відрізняється від Черніговського, він побудований зовсім іншій системі, але так само до нього зареєструватися можуть діти, які планують, ну, з батьками, так, батьки, які планують переїхати з іншого міста, наприклад, до міста Тернополя. Тобто в тому реєстрі нашому лише тернопільські школи? В нашому реєстрі зараз є тернопільські школи, є там маріупольські школи, тобто ті міста, які вже доєдналися до нашого, тобто в тому реєстрі, який використовує місто Тернопіль, тобто там є ті регіони, в іншому цьому ж реєстрі є інші відповідні регіони, які працюють в реєстрі. Але всі тернопільські школи приєднані до цього реєстру, тобто всі відкриті. Так, наші всі школи тернопільські приєднані, всі адміністратори призначені, всі класи вже зазначені, тобто написано кількість, орієнтовна кількість місць, скільки планується по кожній установі набрати дітей, територію обслуговування в кожній школі. Тобто на даний момент батьки можуть навіть вже сьогодні зареєструватися, зайти на портал, зареєструватися, вести дані свої, вести дані дитини, подивитися по кожній школі, скільки діток, які території обслуговування, але заявку вони зможуть подати вже з 1 березня. Тобто в 1 березня відкриється офіційна В неділю. Алгоритм роботи саме в цьому реєстрі електронній черзі наступний. Батьки подають заявку, після цього мають 10 робочих днів для того, щоб звернутися в заклад, принести заяву і відповідні копії документів для того, щоб їхню дитину прийняти. Тобто після того, як подали заявку? Електронну заявку, 10 робочих днів. Для чого це зроблено? Але ми ще не знаємо, чи нашу дитину вже прийняли, тому що є ж батьки, напевно, які хочуть спробувати в центральну школу, так, біля себе, біля дому, біля роботи, тому що ми ж почули, що можна в декілька шкіл подавати, і, в принципі, як обрати, щоб не прогадати. Можливо, нас в ту центральну десь зарахують, а ми вже подамо документи десь віддалену школу. Насправді всі школи міста мають за свою закріплену територію обслуговування. Тобто є кожна школа, вона має конкретний перелік вулиць і номерів будинків, які обслуговує та чи інша школа. Відповідно, зарахування першочергово через електронну реєстрацію буде відбуватися саме за територією обслуговування. Тобто, якщо батьки живуть, наприклад, поблизу 13-ї школи, і вони входять в територію обслуговування, для того, щоб не опускати свій шанс, оскільки цілком, ймовірно, що там теж наприкінці буде ажіотаж, вони можуть вже, хоч
1 березня подати заявку, 10 робочих днів, принести документи в школу, написати заяву, відповідно отримати статус підтверджено і сказати все. Тобто моя дитина з 1 вересня піде саме в 13-ту школу для того, щоб там навчатися. Тобто в першу чергу це зроблено для зручності тих, хто живе поруч, щоб швиденько здати документи і мати чисту, ми чистий спокій. Як а якщо кажете. Ми хочемо в центральну школу, так, чи в ту, яка біля роботи батьків, можна тоді чекати, поки з'явиться місце, чи яким чином тоді перестрахуватися? Ну, я прокоментую це. Є передбачено в самій програмі таке поняття, як пріоритетність. Тобто батьки мають визначитися з пріоритетом. І коли я бачу, що пріоритетом умовно стоїть будь-яка школа десь в мікрорайоні іншому чи в центрі міста, то я розумію, що батьки, власне, будуть подавати в першу чергу пробувати туди, так? Якщо їм буде відмовлено, вони, можливо, повернуться до мене. Тоді просто-напросто ми в програмі не відмічаємо це. І я не зараховую, аби не було таких випадків, коли дитина зарахована до мене, а хоче навчатися в іншому закладі. Але ви маєте її на увазі, так? Тобто ви страхуєте так, те, що вона тобто, в будь-якому випадку до вас прийде? Вона в черзі зберігається. Нюанс в чому? Нюанс в тому, що якщо батьки визначилися з тим, що вони хочуть саме в конкретну школу, тобто і протягом 10 днів не принесли документи, то тоді вони, їхня електронна заява буде самоліквідовуватися, скажімо так. І їм доведеться подавати наново документи. Це також дисциплінує батьків. Тому що написати заяву всі школи і просто десь там вже 1 червня прибігати і казати, ви мою дитину взяли в школу, а звідки? Тобто є реально вимога, з чим має прийти мама чи тато, чи опікун, які оригінал документів вони мають подати. То все-таки найкраще перестрахуватися і орієнтуватися на ту школу, яка у вашому мікрорайоні? Ну, це вибір батьків. Ну, можна надіятись, що з'явиться місце в тій школі, яку ми хочемо, але якщо немає, то потім ми вже звертаємося в управління освіти або до школи, яка в мікрорайоні, і просимо, що там, які є вільні місця. Правильно я розумію? Можна так ризикнути, подати в іншу школу, розуміючи, що вона, що ви не маєте там першочергового місця реєстрації, але ви пробуєте так десь удачу, і, можливо, вас зарахують в ту школу, яку ви хочете, а не в ту, яка поблизу. Звісно, батьки можуть так само, вони можуть навіть подати не за територію обслуговування, а подати одну заявку, наприклад, вони хочуть в ту школу, вони подали заявку в саме ту і чекають до останнього для того, щоб дізнатися, чи будуть вільні місця і чи їх зарахують. Тому що першочергово буде зараховуватися саме діти, які за територію обслуговування вже наприкінці травня, в останні дні. Школа буде бачити, скільки в неї є реально дітей за її територію обслуговування, скільки є вільних дітей. Тоді в другу чергу вони зараховують відповідно до цього електронного реєстру діти, які зареєстровані на території нашої громади, але не входять в територію обслуговування школи і лише в третю чергу, тобто тих діток, які зареєстровані в інших населених пунктах, хочуть відвідувати за наявності вільних місць. Таким чином, буде бачити і управління освіти буде бачити наплив бажаючих в ті чи інші школи. І от так само, як казав Руслан Васильович, тобто збільшувати кількість класів, якщо буде дійсно великий попит, наприклад, на ту школу, і буде потужності школи мати змогу саме, наприклад, там забезпечити ще додатковий клас, відкривати додаткові класи для того, щоб проводити набір. Тобто це вигідно з усіх сторін. Для батьків це чітке розуміння, який вони номер по списку. Це те, що їх дисциплінує, що вони подали документи, якщо вони отримали підтвердження про зарахування, вони спокійні, що їм не треба там в квітні, в травні, чи в червні вже, чи в липні, чи в серпні бігати і питатися директора школи, чи зарахували їхню дитину. Якщо вони не готові зараз, хочуть почекати, вони можуть це зробити пізніше, подати свою заявку. Для школи це розуміння теж бажаючих і постійно це жива черга. Тобто вони вже бачать чітко, хто до них приходить. І також це добре для управління освіти, теж тому що вони бачать кількість, вони можуть щось планувати, так само забезпечувати всі потреби впродовж літній період для забезпечення освітнього процесу. Ну, ми, власне, відзняли процес реєстрації, коли ви, Мар'яно, презентували на презентації цього порталу на прес-конференції цю послугу. Давайте подивимося, як відбувається на практиці. Інтерфейс, він є надзвичайно зручним. Тобто людина, вона, по-перше, знає, що бачить, що це портал створений на основі технології блокчейн, так як казав міський голова. Ця технологія є незмінна і унеможливлює фальсифікацію будь-яких даних. Оскільки є чітко по кожній заявці, можна відстежувати весь шлях її розгляду. Тобто від статусу «отримано» до статусу «підтверджено» або «відхилено».
Також тут є останні події в системі. Як ви бачите, тут працюють в цій системі, працюють всі багато закладів. Наприклад, останні дії відбувалися саме в місті Маріуполі, які розглядали, брали на розгляд заявок. А таким чином, тобто це є от повна прозора статистика, повна прозора система даних, тому, наприклад, що адміністратор школи здійснював якісь дії з цією чергою. Тому це можна відстежувати і мешканці бачать це прозоро. Наступний крок повинен зробити батько чи мати дитини або законний представник. Насамперед, це клікнути кнопку «Зареєструватися». Тут реєстрація доволі проста. Електронна пошта, пароль. Зверніть увагу, що пароль він повинен містити мінімум 8 символів, він має мати хоча б одну цифру, спецсимбол, тобто це, наприклад, крапка, спецсимбол або слеш, і маленьку літеру. Далі людина клікає, тобто я не робот, реєструючись, погоджується з політикою конфіденційності, і кнопочка «Зареєструватися». Оскільки вже в даній системі я вже зареєстрована, то зразу проходжу і покажу на кабінет, який бачить самий користувач. Користувач бачить свої дані. Насамперед йому треба клікнути на регіон для того, щоб потім не шукати освітні установи. Тобто, якщо це є, наприклад, є місто Тернопіль, ми залишаємо цей регіон. Далі вводить своє прізвище, ім'я по батькові, адресу і номер телефону, а також додатковий номер телефону за бажанням. Далі є кнопочка, яка називається «Діти». Відповідно, клікає сюди інформація до діти і є кнопка «Додати дитину». Оскільки в батьків тільки декілька дітей, вони можуть додати всіх дітей і спостерігати в одному кабінеті за тим, які статуси розгляду саме їхньої дитини. Перше вводиться, тут є зірочки, вводиться прізвище, ім'я по батькові дитини, дата народження, адреса проживання. Також є місце реєстрації, адреса місця реєстрації. Якщо за замовчуванням місце реєстрації батьки не прописують, за замовчуванням вибирається таке саме, як адреса місця проживання. Вони пишуть, вказують стать, серію та номер свідоцтва про народження дитини або інший документ, який засвідчує дитину. У нас є запитання від тернополянки, матері двох діток, яка буде вести через рік одну з своїх донечок до школи. Давайте почуємо. Я є мамою двох дітей, і мене зацікавило питання електронної реєстрації діток в школу. Ми перший раз стикнулися, коли старшу дочку давали. Тоді ще не було такого, деякі були труднощі, особливо коли це потрібно було йти, запитувати, здавати ще тестування тоді було. Тому я думаю, що це хороша ініціатива. Але була в нас така проблема, що коли ми реєстрували молодшу у садочок, тоді також вже започаткувалася електронна реєстрація. Ми зареєструвалися, але протягом якогось періоду потрібно було занести документи у відповідний відділ. І це трішки було складно, тому що реєструється переважно, коли дитина тільки народжується, там, щоб потрапити у списки. І протягом першого місяця це доволі складно молодій мамі вистояти в черзі. І цікаве питання, чи при реєстрації в школу також буде реєстрація, а потім потрібно нести документи, чи це вже більш електронно буде. І ще запитання, чи якщо немає тернопільської приписки, чи з цим буде проблема, чи якось вирішиться. Ну, ми дещо обумовили вже відповіді на ці запитання, але давайте конкретизуємо. Все-таки треба йти з дітьми, так? Через 10. Без дітей. Тобто наявність дитини не є обов'язковою. Тобто через 10 днів ми йдемо до 10 робочих днів. В межах 10 робочих днів. Тому що має бути написана живою рукою батька чи матері заява. Вони відповідають за виховання своїх дітей. Тобто і вони представляють їхній інтерес. Тобто ми йдемо до цієї школи, куди так, нас прийняли. Так, вони подали електронну заявку, далі приходять, заповняють бланк заяви, дають копію свідоцтва про народження, дають довідку встановленого взірця медичну, підтверджують документально місце своєї реєстрації, що вони дійсно мають перевагу на першочергове зарахування. Власне, і ці всі документи тоді приймаються безпосередньо людиною, яка відповідає за прийом до школи, власне, і тоді вони, і наявність цих документів є підставою
зарахування включення до наказу про зарахування до учнів першого класу. Якщо не тернополяни, то чекають черги. Правильно ми зрозуміли? Ну, місце проживання і закріплення за територією обслуговування школи є ряд документів, які можна підтвердити. В тому числі, тобто, якщо вони орендують офіційно, відповідно, це договір оренди, є в положенні, в порядку про електронне зарахування, є чіткий перелік документів, якими можна підтвердити своє місце проживання за територією обслуговування школи. Якщо немає прописки, ми якщо немає прописки. А щодо, чи більш електронно, ми дійсно є в системі така функція, як прикріпити документи, але, на жаль, сьогодні законодавство, ще закон про освіту, говорить, що повинна бути записана вручну заява, тобто від батьків, і мають бути передані цей перелік документів. Якщо ще копії свідоцтва про народження можна прикріпити в системі, наприклад, копію довідки про місце реєстрації теж можна прикріпити в системі, то перевірити медичну довідку, тобто на її справжність, на скановану, ми відповідно не зможемо, і так само поки не зможемо заяву. Ми над цим працюємо, тобто це питання піднімається також зараз і на рівні всієї України. Я надіюся, що впродовж кількох років це все зміниться, і можна буде дійсно реєструватися виключно електронно, можливо, електронним цифровим підписом підтверджувати свою заявку про зарахування, і тоді не треба буде ходити вже в школу. Але на даний момент ще раз повторюся, це є перший крок якраз до повноцінного електронного врядування, такий собі зручний сервіс для того, щоб знати чітко свою чергу. Якщо ми говоримо про тих батьків, які зареєстровані і живуть в сусідніх громадах, але хочуть, щоб дітки навчалися в Тернополі, як такий там лайфхак можна подати в 3-4, там скільки шкіл і чекати, можливо, все-таки та черга до них дійде, можливо, будуть вільні місця. Правильно я розумію, що так, таким можна. Тобто це після тих всіх першочергових, після тих, коли ми взяли школа діток свого мікрорайону, так, батьки, які працюють, брати-сестри, які проживають, всі, які навчаються також. Так, потім зараховуються тернополяни, тобто які проживають на території громади, але хочуть в іншу школу, і після цього вже якщо є місце, то тоді так, можна все одно подати і чекати, якщо така черга прийде. Я дуже дякую, що були гостями нашої студії. Нагадую, що ми говорили про електронну реєстрацію до школи, власне, що батьки можуть записати своїх дітей до електронної черги вже цієї неділі з 1 березня. Зустрінемося наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних і на все добре.